Донбас атакує на цьому відкладному штрафі. Якщо не заб'є, Донбас буде вилучення. Ну, щойно перехопить шайбу, Дніпро, буде вилучення у нього. Але шайба опиняється в воротах. 1-0. Є перший гол Донбаса у плей-офф. Нікіта Буценко, його автор. Так що Дніпро залишиться у повному складі. Віктор Захаров спробував, чи то віддавав паралельну лінію воріт, чи то пробував дальній кут шайбу відправити. Хомутов щитком її чіпляє. Здається, кидав все ж таки Віктор Захаров. Хомутов, тим не менш, відбиває, але прямісінько на ключку Нікіті Буценко. 1-0 на користь Донбаса.